це мої картини, ось це моя картина, і це мої картини. Я дуже-дуже дякую усьому Golden Talent і концерту, і цим, і цьому усьому таланту. Це чудово. Оце все мої картини. Я художник Анастасія Шейн. Ось моя картина. Вона називається «Пелюстки мрії». Там зображені пелюстки мрії. Це пелюстки, які мріють, і вони розлітаються по усьому світу. Дуже дякую. Ти ж скажеш, що ти в виставках береш участь вже? Я у усіх виставках беру участь. А саме в Кракові, в Греції, в Японії, в Україні, в Франції і тут. У Лондоні. У Лондоні. Молодець.